Українські пластуни святкують 30-ту річницю відновлення діяльності організації в Україні. Першими були львів'яни, за ними – прикарпатці. За цей час вишкіл в українській скаутській організації пройшли понад 12 тисяч хлопців та дівчат з Івано-Франківщини. Пласт – національна скаутська організація України, мета якої – сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Ми просто жили щодня, жили пластовим життям, віддавалися йому, творили своє життя, своє товариство, йшли вперед. Ну, не можна сказати, що ми про щось мріяли, ми просто жили і робили те, що ми вважали за потрібне. На жаль, за 30 років нічого не змінилося в кращу сторону, і я вважаю, що на сьогодні скаутська пласту є достатньо прогресивною, потужною, і вона може бути корисною для розбудови нашої держави.